Юлія Бойко, Богдан Турта, привіт. Ілюша, привіт, Таню. Ірода, привіт, привіт. Елена Жила, доброго вечора, Любочка, і всіх, хто в чаті. Всім здоров'я, міра і добра. От мій лайчик. Еленочка, доброго вечора, дякую і вам всього найкращого. Ірода, добрий вечір, добрий вечір. І вам всього самого найкращого. Микола Попадюк, привіт. Привіт, Микола, привіт. Гарного вечора. Богдан Турта, понятно, помилився. Масяня, посолями, що ли? Елена Жила, Люба, хотіла у вас спросити, як ви сохраняєте сушеної абрикоси на зиму? Елена, не маю абрикосів, не сушу. Я абрикоси, якщо купляю, то тільки для того, щоб варені зварити трошки. У нас нема абрикосів. Ось. Нащепила мені Таня Бондар, давала живці абрикосів. То я нащепила. Там того року я нащепила, вони трошки підросли. Цього року досить гарно підросли. Надіюся, що, дасть Бог, вони гарно зиму перейдуть. І може Бог дасть вже на другий чи на третій рік там буде вже пару абрикосів. Ось гарно підросли, особливо одне дерево, то досить гарно високо виросло. Будемо надіятися, що з них буде результат, що вони не змерзнуть. Ну, обмерзають нас абрикоси і не ростуть, я не знаю. Якраз, як сказати, ми получаємося в долині, і вони через те, напевно, обмерзають кожний рік. Морози їх зимою присмалюють, і вони обмерзають. Так що не знаю, подивимося. Я читала, що бажано нащепити на тих сливках, які в нас ростуть, тут абрикоса. І він тоді не буде боявся так морозів. То не знаю, я нащепила на своїх сливках звичайних. Ось. І такі янохи на них кажуть в нас. А я не знаю, по-научному. О. То я нащепила. І вони прийнялися. Будемо надіятися, що з того буде результат, і може буде щось родити. А так сушені яблука, там грушки чи сливки, я от як було одного року, що зародили багато, то я в слоїк, ну от банку, і те, файно висушую банку, і туди додаю лаврового листя. Пару листків, листочок знизу, посередині листочок і наверх листочок. Накриваю пластмасовою кришкою, ставлю в сухе місце і вони стоять прекрасно. Ось, Валентина, добрий вечір, добрий вечір. Давлат. Привіт, бабушка, привіт, внучок. Масяня, циганка. Масяня, ти вже 150 раз питав. Ні, не циганка. Ну, хоча в роду є циганська кров. Таня Ворона, все добре, дякую за підтримку. Гарного тобі вечора, Таню, також. Катерина Возна, добрий вечір. Люба, добрий вечір. Масяня, хватить заклинання читати. Іночка, добрий вечір. І всім, хто в чаті, добрий вечір, Іночка. І міцного здоров'я вам. Щоб, Тетянка, здравствуй. Якщо ви до мене, то я Люба. А Таня в нас тут теж є. То якщо до Тані, то значить з Танею вітається. Так, Богдан Турта, дуже гарний браслет. Так, дуже гарний. Іслам, слава Україні, героям слава. Масяня, красиві очень браслети. Ярмальне. Пантон, привіт. Делмарк, скільки вам років? Ой, хіба це мусово знати, скільки мені років? А ви скільки скажете? Друг народу, привіт, привіт, друг народу, гарного вечора. Ольга Рябухіна, красивоє. Так, Іночка, яка краса. Наталя, у нас сьогодні дожді. Я все продовжую вишивати. Браслети просто супер. Кстати, кукурузу купили. Наталю,